Базову психологічну допомогу можна отримати відтепер у сімейного лікаря чи педіатра. Заклади первинки Ужгорода законтрактувалися із Національною службою здоров'я України на пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Суть цього пакету, щоб більше брали на себе саме сімейні лікарі як первинна ланка допомоги, тому що вузьких спеціалістів у нас їх не вистачить. От, і ну, дійсно ми багато чого можемо зробити на першому етапі. Ну, аж до того, що назначити легкі препарати, які, в принципі, ми можемо контролювати їхній прийом. Навіть ж антидепресанти. Якщо протягом 2 місяців ми не бачимо ефекту від антидепресантів або інших препаратів, то вже скеровуємо до військового спеціаліста, коли вже підозрюємо резистентну, стійку до лікування якусь проблему. Але у більшості випадків вдається справитися самостійно. 15 пацієнтів із 2000 задекларованих у середньому за робочий день приймає сімейний лікар Михайло протягом 5 годин. Третина з них мають проблеми з психічним здоров'ям, здебільшого і не підозрюючи про це. В основному люди звертаються тоді, коли їм заважає щось працювати, функціонувати. Тобто це порушення сну, люди можуть навіть не здогадуватись про те, що там щось не так саме з у них з психічним здоров'ям, так. При розпитуванні виясняється, що і апетит у них не дуже, і загалом уже тривожність деякий час. Ну і виходимо на те, що так дійсно людина потребує спеціалізованої допомоги. Цей пакет для первинки Ужгорода вкрай актуальний, особливо під час війни. У грудні, як то кажуть, на пробу законтрактувалися вперше, а у 2024-му – на цілий рік. Ви ж знаєте, що в нас багато тепер людей, які потребують психологічної допомоги, і ми вже за ці 2 роки війни дуже багато її надавали, тому що перше приходить пацієнт до сімейного лікаря, і перша психологічна допомога надається на місці сімейним лікарем. Наші лікарі і медсестри пройшли навчання в Академії НСЗУ по наданню такої допомоги, тому що це все ж таки має бути фахова допомога. Також з Національною службою здоров'я України законтрактувалися ще за 4 пакетами. Первинна медична допомога – це, власне, наш основний пакет. Потім паліативна допомога, яка в нас є постійно, вже 6-й рік функціонує. Потім кадровий пакет – це навчання інтернів, тобто у нас є база навчання майбутніх лікарів. І 4-й пакет по туберкульозу, тому що це є вимога теж НСЗУ, щоб на первинному рівні було контрактування по туберкульозу, але ми цим займалися і так. Поки що сум договорів нема, тобто ми вже подали на початку грудня всі пакети, нам їх перевірили і є на підписанні договора в НСЗУ, але це ж це великий обсяг для Національної служби здоров'я, і тому воно поступово підписується. Очільниця первинки Ужгорода запевняє, забезпечені усім необхідним для роботи. З новацій 2024 року також розширення пакету реімбурсації по доступним лікам. Стало набагато більше препаратів, які виписуються і НСЗУ відшкодовує аптекам за придбані ліки для пацієнтів, плюс опоїдні анальгетики, там вже, якщо це були міські програми, тобто міський бюджет для того, щоб отримували онкохворі медикаменти безкоштовно, програму мали свою, вона є і на цей рік, але багато препаратів вже буде відшкодовуватися за рахунок Національної служби здоров'я. Тобто, знову ж таки, фентаніловий пластир, щоб це вже розуміли всі родичі онкохворих, що сімейний лікар має право виписати їм безкоштовно, і аптека, яка уклала договір з НСЗУ, вони можуть отримати там безкоштовно ці ліки. Щодо фінансування первинки на 2024 рік, Тетяна Козак сподівається, попри ситуацію в країні, не менше, ніж минулоріч. Готуємося до всіх викликів і надіємося, що проживемо рік, хоча б не гірше, ніж попередній. Первинна медична допомога у нас – це найбільший пакет, за який
власне, ми і існуємо як заклад. Це було 85 мільйонів у рік, ну, тобто це минулорічний пакет. Я думаю, що ну, не менше буде цього року, тому що пацієнтів у нас не стало менше. Понад 106 тисяч пацієнтів обслуговують понад 8 десятків сімейних лікарів у 8 амбулаторіях Ужгорода, а також 3 у Оноківській громаді. Тетяна Козак каже, у 2024 році пріоритет первинки – якість надання медичних послуг. Підвищили і вимоги та відповідальність лікарів. Здебільшого стосується технічних моментів, до прикладу, ведення електронної документації.